Шепетівка, центр міста, головна площа колись імені Леніна, тепер на честь Героїв Небесної Сотні. На доріжках потрісканий асфальт, на клумбах трава та бур'ян. У центрі залишки постаменту колишньому вождю пролетаріату, а біля розкиданого поблизу урн сміття граються діти. Мені хотілося б, щоб люди турбувалися про це місце, щось нове побудували і кидали сміття в смітник. Якщо б не було сміття, то б він був ще кращий. Я би хотів, щоб тут побудували фонтан, качелі, турніки. Пам'ятник Леніну прибрали, на його місці досі нічого немає. На жаль, воно все в розрусі, доріжки також не прибрані. Все дуже брудно, занедбано, ніхто за цим не дивиться і не прибирає. Хотілося б, щоб воно було якесь приємніше, щоб туди можна було вийти ввечері навіть погуляти. Подивіться на цю територію. Це дуже досить занадбана територія, скрізь валяються пляшки, сміття і так далі. Потрібно зробити таку територію, там, де буде комфортно відпочивати місцеві молоді, дітям, молодим мамам і так далі. Привести до ладу міський майдан вирішили небайдужі шепетівчани. Активні містяни створили ініціативну групу, розробили проект центральної площі, підготували графічні розрахунки та локальний кошторис. І вже готові були втілити задумане в реальність, та не отримали згоди від місцевої влади. Було кілька зустрічей із виконавчим комітетом, із особисто з Михайлом Івановичем Полудюком зустрічалися. Ми врахували всі зауваження, які були до проекту. І коли вже ми йшли на затвердження в виконавчий комітет, у нас на руках був повний пакет документів, який вимагався. На жаль, виконавчий комітет, члени виконавчого комітету не підтримали самого проекту. Усі 8 членів виконкому утрималися. Депутат міської ради та одна із ініціаторів проекту Наталя Собчук розповідає, площа Героїв Небесної Сотні перебуває на балансі Шепетівської міської ради та коштів на її реконструкцію в казні немає. На жаль, в бюджеті міста немає коштів для того, щоб облаштувати територію цієї площі. Тому ідея облаштування території площі була підтримана ініціативною групою. Люди, які дійсно не байдужі до нашого міста і готові були і фінансово, і іншими ресурсами підтримати ідею і завести цей проект, щоб він і розпочався, і успішно завершився. Відмову влади представники ініціативної групи вважають політично вмотивованою. Тому, аби довести справу до кінця та все ж взятися за облагородження площі імені Небесної Сотні, спеціально створили громадську організацію з назвою «Ліга керівників». Виникло одне питання, а чому це вони хочуть зробити? Я відверто їм сказав про те, що нікого ми не піаримо, нікого ми не пропонуємо, єдине ми хочемо зробити – хороший, культурний, приємний уголок у місті Шепетівка. Голова новоствореної громадської організації Микола Агарков демонструє графічний макет. Охайні клумби, вимущені доріжки, нові ліхтарі та лави. Саме такий вигляд може мати центральна площа Шепетівки, якщо проект затвердить міська влада та його вдасться втілити в життя. Коли є ініціатива сьогодні вкласти гроші і зробити реконструкцію в місті, відновити щось в місті, побудувати щось нове, а ми не бачимо підтримки від влади, то виникає питання, чи все правильно в нашому місті. Аби з'ясувати, чому проект не підтримує міська влада, йдемо до Шепетівської міської ради. Виконуючий обов'язки мера Михайло Полодюк каже, не проти такої ініціативи, але все має бути законно і з гарантіями. Тому наполягає на укладенні тристоронньої угоди між підрядником, фінансистом та міськвиконкомом. А ще каже, у проектно-кошторисній документації не враховано водовідведення. Архітектору я віддав ці документи, він в такому в екстреному порядку готувався, переглядав і доповів членам виконкому на самому засіданні, що наші побажання щодо водовідведення не враховані в проектно-кошторисній документації. Це один технічний момент був, який зразу вніс такий дисонанс в розгляд цього питання. Ну, а друге, коли я представника спитав, чи є в додатку угода і є підрядник, визначились з підрядником, було сказано, що да, підрядник буде, угоду складемо, але в робочому порядку. На що я не погодився, бо робочий порядок без рішення виконкому він нічого не означає.
Як тільки ці умови будуть виконані, обіцяють, дадуть зелене світло активістам. Але фінансово підтримувати облагородження центральної площі Шепетівки місцева влада не буде. З точки зору виконкому, з точки зору міської громади, це великий плюс. Хай працюють, є в людей бажання зробити площу, є можливість така, хай працюють на всі 100%.